Наша квартира повністю розбита. Була трьохкомнатна, стала, ну так скажу, восьмикомнатна. Одна даже дальня кімната стала двохэтажною. Одні люди знайомі предоставили нам жилье трьохкомнатної квартири. Ну так от ми там далі доживали, до самих холодов. Ну, конечно, я так скажу, что лето они ничего не делали, ни окна, ни отопления. Вот уже когда начался сентябрь, они начали это делать. У деяких будинках російські військові підключили воду та частково дали опалення, каже Олександр. Ну, где-то последние две недели ну, мы были просто в теплі. Даже можно было включить бойлер, купаться в ванну. А так это все было просто тазик. Ну, то, что они творили, конечно, это ужас. Они и по квартирам нашим лазили. Нехорошо, теж робили. Мародерили капітали. У Маріуполі залишились майже 30% населення, каже Олександр. Хтось із людей живе у підвалах, деякі – у розбитих квартирах. Хто кучкується, якщо там жила одна сім'я, позабирали друг друга. Там зараз, я не знаю, як вони так швидко встигають це все строїти. Нові дома п'ятиэтажні. Нам теж пропонували, ми від них відмовилися. Росіяни. Так, ми від них відмовилися. Тому що це ну, практично вже за городом. З 1 вересня окупанти розпочали навчання у місті. Відкрили російські школи, розповідає Олександр. Чоловікові довелося віддати туди 12-річного сина. Я не хочу на них ні працювати, ні при них существувати. У мене є там, де зупинитися, є устройство на роботу. Я хочу, щоб мій син учився в українській школі. Они в российскую. Но хоть и будет как дистанционное обучение, но пускай лучше так, чем уходил так. Після 9 місяців життя в окупованому Маріуполі чоловік разом із сином вирішив евакуюватися на підконтрольну територію України. Каже, із Запоріжжя поїде до Одеси. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.